І так, шановні, приїхав додому, потрібна автівка, зараз кумам на кобиляки відвезу кавунчики, вже машинку загрузив, потім приїду, цей кавун залетить в салон, а то ж прицеп причепим зранку та полетим в місто. Так що працюємо, їдем кумам, розвозимо продукцію. Я хоч двоюрідного кума познімаю. Привіт, друже. Дай обніму. Ой, ти красавчик, красавчик. Це в нас таких два штучки. Дівчинка і мальчик. Ну що, шановні, розвіз кавунів триває. Тільки що від кума Івана до двоюрідного кума Дмитрика. Дмитрик, домашній. Оце випросив. Не то, що випросив. Як робить Валерка просить, так усіх кумів, так? Да? А як кавуна дать домашнього? Дай, Лунка, привіт. Це підпал. Слухай, не дай мені сонце. Який? А ти мені просив. Діма постричь, я тебе таким не впізнав. Я сонце тебе не знаю. Так, ми зараз трошки поспілкуємося і погнали далі по справам. Ну що, ребята, буду бігти. Ну а ми будемо їсти кавуни, Валерчик. Так, домашні кавуни від Валерчика. Їдемо далі по кумам. І робимо фотовідгук. Та не треба. Все, всім пока. Їду ще ж до одного кума, Ігоря. Дивіться, яка ситуація. Як Валерчик просить допомогу моїх кумів, двоюрідного кума, рідного, ще одного кума. Куми мені ніколи не відказують. А як Валерчика трошки кавунчика є пригостити своїх найкращих кумів, найкращих друзів. Валерчик завжди пригостить. Так що їдемо ось до Ігорька, трошки поспілкуємося та будемо їхати, оскільки вже глупа ніч, а я ще й не вечеряв. Кохана моя там щось супчик зварила, зараз такого поїм, повечерю та буду збиратися з мислями, з думками та будемо завтра працювати. Приїхав до кума Ігоря. О, там на нас. А він, ого, а він со старту мене ось пригостив. Що це таке здорове? Ну, малим дітям. Ти які здорові сливи. І солодкі, мабуть, страшне. Со старту, бачите, цей пригостив. Я на кошечку положу тобі. Хорошо. Дякую. Дякую, Ігорюк. Потім не тікаємо. Ну я ж теж тебе приїхав пригостити, так? Да? Чим? Да, звісно. Ну чим? Те, що вродило. Опача. Так, тримай. Так, кавунчики, зараз вигружаємо і їдемо. Так от, друзі, мої шановні підписнички, тільки приїхав з Полтави і знову продаю. Ось дивіться, хоп, пон прицепчик кавунів, ваги, люди приїжджають, беруть, он чоловік вже загрузився свіжесеньким кавунчиком. Можна вас запитати? А. Тримайте 260 гривень. Дивіться, чоловік брав ось кавунчики і каже, в нього є та штука нітратометр, коротше. Нітрати міряє. Все в нормі. Да. Так, що, норми, так що дуже круто. Дякую вам за відгук велике. Да. Отак да. От. Так що, мені ще три штучки. Зробимо зараз. Так що кавунчик солодкий, дітки ось мої налітають, там вже пів кавуна з'їли. Так що важимо ще три штучки. Так що ось чоловік від'їжджає, ще три штучки взяв. Кажу, приїжджайте ще за смачним кавуном. Смачний кавун тільки у нас, у Валерчика. Машина така бодра. А ми що, їдемо далі працювати, далі збирати. У нас задача одна. Сьогодні була у нас така форс-мажор, ситуація така. Дивіться, прокинувся зранку до авто, а під авто, ну, роблю ж обход, ТО, дивлюсь, під авто щось підкапує. Туди, а воно ж охолоджуюча рідина, антифриз, так. Да. І, що вам сказати, сьогодні, ну, долив, да, півтора чи два літри, хорошо, що придбав раніше. І приїхав в Полтаву, наче все нормально, не підтікає. Потім вертався з Полтави, з'їхав до Кобиляки. Дуже, дуже круте СТО. Так що, хто знає, на п'яти вуглах саме круте СТО в Кобиляках. Хлопці зробили діагностику, подотягували патрубки. Ну, з патрубка слинула. Хоча я патрубки міняв десь
місяців два назад. Ну, вона, та ласточка, тягає тяжесті всі. І дуже часто, так що, ну, я її, в принципі, ну, як, не перегріваю, да? Потім поміняли кришку на розширительному бачку. Вони грішать на кришку, що вона не спускає, не скидає повітря. Так що патрубки були такі піддуті. Ну, зараз все нормально. Все чітко. Так що будемо слідкувати. А то автівка нам зараз потрібна. Так що заробляє. Годує нашу сім'ю. Одним словом. Ну що, менше балачок, шановні, бо моя сім'я пішла збирати, а я таке з вами щось забалакався. Працюємо далі. Ти не багато собі відрізала, ні? А що, тільки тобі можна смакувати? Дивіться, яка ситуація. Знову збор. Я вірю, він вас дістав, а нас дістав ще, мабуть, більше. Дивіться, ми тестуємо кавунчики. Так, вирізаю собі такий квадрат. Я коли продаю на ринку, їм кавуни, коли тут збираємо, за день, мабуть, цілий кавун з'їдаю. Дивіться, щоб знати повну картину по кавуну, ну, туди, звісно, всередину не заглянеш, повторюсь, потрібно робити такий точковий відбір, да? Отут. Зібрали кавунчик, отам, кожен розрізаємо і дивимось, що там всередині. Кавун настільки солодкий, що я вам просто не передам словами. Ось тільки що чоловічок приїжджав, я його відпускав, він провіряв його на нітрати, каже, все в нормі, не перевищує норму. А я ж думаю про себе, якщо ж я нічого сюди не сипав, не лив, якихось поганих речовин, чого він буде не в нормі. Все в нормі. Так що, шановні мої підписнички, зараз доїдаю, засипаю сюди соломку і допомагаю збирати. Кавун бомбовий. Так що працюємо, підписничка. Ще раз працюємо. Всім добра. Шановні, що характерно, я аж сіяв дині в себе вдома. 15 соток. В мене ще дині такі маленькі, зелені. Батько не сіяв. Падалічні ось, бачите? З кавунами там вродили. Прошлогодні. І дивіться, які дині. Ми одну конфісковуємо на базу. На нашу невеличку сім'ю. Будемо їсти. Дивіться, як Валерчик виїжджає з поля. З повним прицепом та машиною, кавуном, взагалі не жаліючи нічого. Все для вас. Все свіженьке, все для людей. Ух. Якщо машину цю не продам, так ушатаю за сезон. Так що... Спішіть, купляйте, поки вона ще жива. Погнали далі. Чиян брата по бойовій тривозі підняв. Трошки ще ніч на дворі. Мішка, як завжди, виручає. А що в мене? В мене на прицепі не сподобалось мені тиск у шинах. Там взагалі щось печально все було на прицепі. Так що підкачали його компресором шини. Ну, зараз мені все до вподоби. Оскільки що? Треба довести ж товар, правильно? Чи хтось їздив в комендантську годину? Я не знаю, друзі, може вам камера не передасть ці барви, які на небі, дивіться. Ну так красиво, так заворожує, це просто, це щось страшне, така краса природи. Так, а ми їдемо далі, веземо свіжий кавунчик хорошим людям.
добрим людям на здоров'я. Так, ну а тобі далі світиш мені. Ну, трошки просто машина підгружена. І всі думають, що я на дальньому їду. Але ж їду на ближньому в світлі фар. Хай не обижаються, не серчають на Валерчика. Оскільки це сезонна ягода, потрібно возити. Їдемо, бува, ну так, зранку. Нічого. Бачите, що творять? Що творять, дядьки? Нічого. Хочемо далі. А небо все ж таки красиве. Друзі мої, знову ці краєвиди. Це краєвиди Новосанджарщини. Є, ну красиво, скажіть, так? Дивіться, яке небо, просто шикарне. Я не знаю, чимсь воно захоплює мене особисто. Ви напишіть в коментарях, ви любите дивитися часом на небо чи ні? Насолоджуватися тими хмаринками, всі тією красою. Чи у вас немає часу на ці всі моменти? Так, дивіться, яка дорога. Дорога далі, спуск такий, ну не такий, як в цьому ж мачухах. Ну все одно такий різкий. Так, ну що, намилувалися небом, да? І в цілому їдемо далі працювати. Друзі, дивіться, під'їжджаючи до Полтави, небо взагалі стає космічним, дивіться. Це якийсь, я не знаю. На що похоже, ану? Ну, якщо чесно, похоже на якийсь такий ядерний гриб. Ну, нам такого не треба, слава Богу, щоб у нас все добре було. Ну, а так, я не знаю. Напишіть коментарі, на що воно схоже. Так, їдемо далі. Так, друзі, приїхав тільки з міста. Набрав свіженької соломки підстелить. І батя каже, вже свиней нема чим годувати. Свою кукурузу вже догодували. Прийшлось купляти півтони свіженької кукурузки. Так що зараз розгружаємося швидесенько і їдемо на збір.